Итак, добрый день, дорогие друзья. Сегодня расскажу вам про ремонт мотоблока. У нас вийшла невеличка проблема. Вчора підкидали прокладку під насос для того, щоб зажигання попізнити. Зробили пуск двигателя і двигатель пішов в рознос. Пробували встановлювати декомпресором, декомпресор нам не поміг. Прийшлось перекривати проходне отверстие воздушного фільтра, щоб подача воздуха прекратилась. Після того, як зняли головку, клапанну кришку, поняли, чому декомпресор нам не помог в цьому ділі, тому що відпустилася гайка на коромислі і штанга випала на опускний клапан. Тому не вийшло декомпресором, значить зняли головку, зняли сапун. Там все. Ну, люфтів критичних немає, щоб був люфт на шатуні. Є невеличкий, але ми його будемо поправляти з допомогою фольги під вкладиші. Я думаю, це не страшно. І так, в принципі, зараз це розібрали, подивилися, що у нас неісправне. Це все із-за того, що поршнева вже свій ресурс одробила. Нам треба замінити гільзокомплект, а вже ресурс роботи, вже йому 8 лет. 8 лет роботи цьому двигателю, вже пора, звісно, замінити. Ну, і так, далі будемо производити його ремонт, заміни запчастей. Будем по мере снимать, дальше рассказывать, что сейчас на магазин. До скорой встречи. Итак, всем привет. Мы продолжаем наш ремонт нашего мотоблока. Напоминаю, він пішов в рознос. І ми його розібрали для ремонту. Це була причина в тому, що граничний знос поршневої. Поршнева нами замінена. Установлена гільза, установлений поршень. Все зроблено вже. Не стали його знімати, тому що інформації багато, відео по цьому поводу. Значить, є у нас інформація по поводу стука в двигателі. Багато мотоблокерів жалуються на стук двигателів, то що є посторонній, навіть в нових мотоблоках, який вроді так, хто молотком стучить в самому двигателі. Це все проблема в нашому випадку була у нижній головці шатуна, тобто ж погано підігнані вкладиші під колінвал. І ми в процесі експлуатації, це ще в початку, коли ми почали експлуатувати мотоблок, не скажу я скільки времени пройшло, ну небагато. Ми вирішили передивитися цей узел і встановили, що треба підмостити вкладиші, під вкладиші фольгу. Фольга була встановлена під шатун, ну, ми просто бугель проще розібрати, ми його розібрали. Значить, під шатун одна медна, товщину не скажу, все встановлюється опитним путем. Значить, і під бугель медна і алюмінієва, а під шатун одна медна. Значить, як це все робиться? Підкладається фольга, ну, допустимо, дві медних, ставиться, встановлюється, зажимається, все як вроді вже на експлуатацію. Зажимається і вращається колінвал і щупається люфт. Щоб плавно вращалося, треба так провіряти, не було ні стука, ні туго. І так набирається нужний розмір і все. І в процесі, після того, як ця вся процедура у нас була зроблена, все у нас, як кажуть, стук пропав. Класно працює двигатель, працював. Ну, в принципі, будемо сподіватися, що так і буде і далі. От все, отак встановлюється на місце. Все встановилося. Значить, тряпочку, все протираємо. Масличком зараз свіжим, хорошим змажемо і будемо встановлювати. Все на місце. Намажем. Обязательно надо все змащувати. Можуть бути проблеми. Ну все, есть. Это все дело. Устанавливаем надпись.
Є у нас. Оп, і все отак ділається, встановили можна, ну це не зараз може бути, це ж ми так зразу не угадаєш його. Треба пробувати. Наживляємо. Це все діло. У нас йде просто. І отак зажимаємо. Ключик. Сейчас я возьму торцевый ключик. О. Все, шабаш. Так. Равномерно, надо хорошо зажимать. І от так зажали, так як ми для експлуатації продивились. Ось, люфта нема. Все чітко, значить все, стука не буде. Так, всім советуємо попробувати. Я думаю, хто попробує, буде результатом довольним. Так скажу всім спасибо за просмотр, за підписку. Хто не підписався, підписуйтесь. Бувають нюанси, які всім інтересні. З кожного по чуть-чуть. І все буде у нас справно, у кожного працювати. Всім спасибо.